16-річна Каріна з сім'єю 3 березня приїхала в Ужгород з Києва. Її мама дізналась в інтернеті про локацію для дітей-переселенців на території одного з ужгородських закладів харчування за адресою Слов'янська набережна 13. На наступний після переїзду день відвідала заклад. Сьогодні було дуже круто, ми грали у настільні ігри, ми грали просто у що завгодно, справді, ми дуже круто проводимо час. Максим та Тимур також приїхали з Києва з сім'єю 6 днів тому. Їм 9 років. Проживають у родичів. Сьогодні мама привела їх до дитячої локації. Сьогодні ми прийшли сюди. Я декілька разів Барта намалював, Тимур футболіста зліпив. Я Барта ще не доліпив. Зліпив, потім переліпив. Нам тут добре, цікаво. Поки що все нормально. Спокійно. Є чим зайнятися. Мета створення такої локації – адаптувати та відволікти дітей від тривожної ситуації в країні. З 10 до 14 години тут проходять різні заняття. З 10 по 11 фізкультура, потім різні майстер-класи, до нас приходять розважальні програми, театр, анімаційні вистави. Так само проводяться розвиваючі заняття і англійська мова. Все це безкоштовно. Тут працює близько 30 волонтерів. Вони забезпечують локацію необхідними речами та проводять заняття. У нас є багато волонтерів, які нам дають канцелярію, іграшки, пластилін, приносять нам тістечка, продукти, іграшки. Тут безліч людей допомагають. Каріна – тренер з пілатесом. Приїхала з Києва в суботу. Через знайомих дізналась про таку ініціативу і вже третій день викладає діткам фізичну культуру. Руханки проводжу їм, граюся з ними, спілкуюся. Вони майже всі також переселенці, тому якось один одному допомагаємо, щоб батьки якось вирішували свої справи, а дітки вже розважалися. Бо діткам не треба дивитись ті новини, краще хай вони якось відволікаються. Діти дуже активні та комунікабельні. Приходять і місцеві. Їм також необхідно відволікатись. Багато вже перезнайомились і відвідують локацію щоденно.